Вітаю, Ютуб! З вами Агрокраїна Дніпро. Сьогодні покажу вам глушники на трактори UMZ MTZ. Є в нас три види по довжині. Це короткий 930, середній 1150 і довгий 1370 мм. Це виробництво Україна. По них зараз трошки є дефіцит. У нас їх, вони випали, десь 2 місяці їх не було, і ось нарешті ми знайшли виробника і закупили там невеличко 30 штук на склад. Будемо їх продавати, подивимося на відгуки по них. Раніше їх було дуже багато і в Китаї, і Мелітополі, Харків. Ну, з ними проблем не було, а зараз навіть у того виробника, що ми замовили, там треба в чергу становитися, гроші платити і чекати, поки вони їх під нас зроблять. Значить, дивіться, ось цей середній і довгий, вони йдуть посилені пластинами зверху, знизу, ось такими. Тому що ці місця дуже часто прогорають, і вони ось так підсилюють. На короткому такого немає. Чомусь вони тут не роблять. Звісно ж, ось давайте поближче подивимося, як зроблено. Ну, так, середньо, так, можна сказати, не дуже виглядає. Ну, а що робити? Вони йдуть з хомутами всі. Давайте замірюю вам діаметр отвору ось цього. Ну, десь 6-7 сантиметрів він йде. Ще в нас є патрубки ось ці. Це юмзовський прямий. Ось все, все заходить. Це коліно. І ось це я взяв ще МТЗ. Також покажу, що все воно заходить. Так, ціни не пам'ятаю, казав, не казав. По цінах вони будуть від 1300 гривень і вищі ціни. Сам ще не знаю актуальні. Подивлюся. І Viber, мабуть, скину всі ці глушники з цінами. Тому що ще цін немає, тільки ось тільки до нас прийшли. Тому, друзі, будь ласка, кому треба, замовляйте. І в нас є також ще дуже-дуже багато запчастинок на тракторі UMZ MTZ. Так що звертайтесь, будемо чекати ваших дзвінків, коментарів. І обов'язково Viber підписка – це з вас. Дякую за перегляд, мирного нам неба, пока!